На Тернопільщині найбільше людей захворіли кором у Бучацькому районі. Однак ситуація напружена по всій області. Хвороба найчастіше вражає дітей. Бучацький район – 49 випадків, Чортківський – 11, 2 випадки в Борщівському районі, один в Збаразькому районі. Хто хворіє найчастіше – це, звичайно, діти. Більша частина, хоча є випадки і серед дорослих. Серед дітей ця вікова категорія близько 30% – це діти від 1 до 4 років і близько ще 30% – це від 5 до 9 років. Щоб не захворіти на кір, епідеміологи радять щеплюватися. Наразі область забезпечена вакциною на 73%, а ще не контактувати із хворими на цю недугу людьми. Розпочалось захворювання в червні. Сезонність для кору – це осінньо-зимово-весняна, тобто все ще впереді. Крім того, в області, де реєструється зараз в Україні найбільше кору – це Івано-Франківська і Одеська області, куди зараз влітку наші жителі області йдуть відпочивати. Тобто ми очікуємо, що до кінця літа будуть випадки, до кінця року буде близько 1500 випадків кору зареєстровано, це з вересня. Чи убезпечують себе люди від кору і чи довіряють вакцинам, ми поцікавилися у перехожих. Хотіла робити щеплення, не було щеплення, потім коли було, ми були хворі, а це зараз з'явилося, ми зразу зробили. Прививка була в нашій поліклініці. Робили так, щоб не було кору, звичайно. Коли було маленькі ще. Ми з освіти здалека приїхали, ми всі робили. Від всіх прищеп, що можемо за границю давати.